Перші в Україні. Львівщина поки єдина область у нашій державі, де запровадили безготівкову оплату на всіх міжміських та приміських маршрутах. Вдалося реалізувати такий проєкт завдяки інвестору. Він вклав майже 40 мільйонів гривень. Жодна копійка з бюджетних коштів на це не витрачена, зазначив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. Як користуватися інновацією та у чому її переваги для місцевих мешканців? З'ясовувала Вікторія Кордубан. На львівській автостанції про електронний квиток знають ще не всі пасажири. Не чули зовсім, що це за електронний квиток і що з ним, як ним користуватиме, не чули. Ні, я такого не чув. Чула, але ще не користувалася. Електронний квиток в області працює за справедливим тарифом. Тобто людина оплачує лише той кілометраж, який вона проїхала. Вимірює довжину маршруту валідатор. Аби ним скористатися, треба прикласти банківську карту чи телефон до гаджета на початку, а потім після завершення вашої поїздки. Помітивши успішність операції, зелений екран валідатора відповідно видається посадковий квиток. Після того, як пасажир доїжджає до певної зупинки, місця, де він хоче здійснити вихід, він прикладає другий раз так само той самий пристрій або банківську карту, яку було прикладено при вході. І так само бачимо успішну транзакцію на валідаторі. Зауважу, що поки у касах ще можна купити квитки. Але мета інвесторів – відмовитися від оплати за проїзд готівкою. Львівська область є найбільшою областю по протяжності і по транспортному парку на території України. Для нас, як для компанії, це була дуже амбітна мета – реалізувати такий проєкт в самій великій області в Україні. Тому що ми розуміли, якщо ми це зможемо створити і виконати на території великої області, ми це зможемо масштабувати в інші регіони країни. Під час представлення нової системи оплати Максим Козицький порівняв еквиток в області та Львові. Він повідомив, що місту знадобилося на його впровадження більше 5 років, а область витратила на це 1 рік. Різниця є й у вартості проєкту. Близько 40 мільйонів гривень – це кошти приватного інвестора. Коли ми говоримо про Львівську міську раду, це майже 7 мільйонів євро кредитних коштів. Кредитних коштів, які повішені на мешканців міста Львова. До того ж, за словами очільника області, інвестор пізніше має реалізувати програму електронної оплати і для пільговиків. Жодних карточок пластикових, за яких треба платити по 60 гривень, ніхто не пропонує. Інвестор бере на себе зобов'язання безплатно видавати карточки. Це другий раз мешканці міста Львова заставляють платити не тільки по кредиту, а за кусочок пластику. Є велика проблема з пільговими перевезеннями в плані того, що водій не завжди має можливість проконтролювати справжність даного посвідчення чи несправжність. І навіть коли йде посадка пасажирів, не кожен це посвідчення показує. Якщо це буде впроваджено на рівні електронного квитка, це воно автоматично зніме ці всі проблеми. Стежити за тим, чи не буде охочих проїхати зайцем, теж будуть представники інвестора. Бюджет області не фінансуватиме зарплату контролерам. Вікторія Кордубан, Павло Зем. Мрій, програма «Очі».